Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. На вулиці Шнирсона сталася аварія. Водій автомобіля «Кія» збив 7-річну дівчинку. Водій рухався вулицею Шнирсона у напрямку Великої Морської. Не побачив дівчинку через припаркований на узбіччі автомобіль «Інфініті». Розповів, що сталося. Вибігла різко дівчинка. Я загальмував. Її стукнув, вона відскочила. Ось якби все. На місці працювала патрульна поліція. Дівчинка вибігла з-за шовковиці, попереду машини. Водій не бачив відповідно за машиною дівчинки. Дівчинка теж, вибігаючи, не оглядалася. І сталося зіткнення. Дівчинка, судячи з усього, вибігла до мами, тому що водій каже, що мама стояла на протилежній стороні вулиці. Дівчинку забрала швидка допомога, її стан медики поки не коментують. Триває медичне обстеження. Патрульні переглядають відео з відеореєстратору для встановлення усіх обставин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували результати реалізації міської програми «Теплий Миколаїв». Мешканці одного з будинків взяли кредит у банку, зробили комплексне утеплення і вже отримали 30% компенсації від міста. Мешканці цього будинку провели загальні збори, під час яких прийняли рішення взяти участь у програмі «Теплий Миколаїв». За цим проєктом держава, місто та область компенсовують людям кредит на ремонт будинку. Ганна Коренда розповідає, процедура була нелегкою, але справу довели до кінця. Їх будинок став першим, у якому комплексно утеплили фасад. Порахували витрату матеріалу, обрали собі підрядника, звернулися в банк. І ось коли запрацювала державна програма. Тому що більше всього відсотків відшкодування – це державна все-таки підтримка. Від 40% до 70%. Міська програма у нас весь час працює, а ось з державною – важко. Потрібно розуміти, коли у банків є фінанси. Ось 19 квітня в цьому році тільки запрацювала ця програма. Ми були першими, у нас всі документи були готові. Загальні збори ми провели ще восени, ще у жовтні минулого року. Паспорт фасаду був готовий, підрядник був готовий. Ми першими подали документи. Минулого року мешканці цього будинку, який розташований на вулиці Архітектора Старова, 14, скаржилися на умови проживання. Людей не влаштовувала температура повітря у квартирах взимку. Жителі кутових квартир скаржились на холодні стіни, на те, що утворюється грибок. Розуміли, що потрібно утеплити правильно будинок. До того люди утепляли, хто як могли, своїми силами, своїми коштами. Хто п'ятий пінопласт там, ну хто як, і хто взагалі не розумів в якості нічого. Кількість ОСББ, які цьогоріч взяли участь у програмі, порівняно з минулим роком зросла. У цьому році першочергово було виділено 3 мільйони гривень на компенсацію по теплим кредитам. Але враховуючи, як ефективно почав працювати Центр енергоефективності, кількість ОСББ, які побажали прийняти участь у державній програмі, у нас порівняно з минулим роком зросло у 3 рази. Тобто, якщо в минулому році у нас було 11, то на сьогоднішній день це вже більше 40. Відповідно, ми вийшли з пропозицією до депутатського корпусу збільшити суму, передбачену для компенсації. Сьогодні у нас загальна сума складає 8 мільйонів гривень, 5 з яких вже витрачено на компенсацію. Тобто люди, зокрема це ОСББ, отримали від міста 30% від вартості свого кредиту. Тим самим зменшило свої витрати на енергомодернізацію. На наступний рік коштів на компенсацію кредитів буде більше, обіцяє Олександр Омельчук. До кінця року ми розраховуємо, що 3 мільйонів вистачить для того, щоб задовольнити заявки всіх ОСББ, які надходять до Центру енергоефективності. Ну а в наступний рік в програмі ми передбачили вже 10 мільйонів, тому що розуміємо, що цей процес уже ми зрушили з мертвої точки, і кількість бажаючих буде тільки збільшуватися. 39 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на сьогодні отримали грошову компенсацію – 5 мільйонів гривень за програмою «Теплий Миколаїв». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми повернемось о 8-й годині. А наразі я слово передаю у студію «Нового дня», де моя колега Інна Савицька вже підготувала для вас щось цікаве.